У Сумській області завершується весняна посадка рісу. За цей період було висаджено 2,5 мільйони саджанців. Восени ще планується 1 мільйон. Загальна площа висаджень в цьому році 250 гектар. Загальних посаджень доповнень 80 гектар. От. І на осінь ми ще плануємо висадити 80 гектар загальної площі і 70 до 100 гектар доповнень. Роменський агрорісгосп повністю виконав план на цей сезон та вже планує роботу на осінь. Для Роменщини сезон завершується висадкою 5 тисяч саджанців дуба звичайного. Ці дерева стають ювілейними для області. У нас по планах 9,8 гектар на цей рік. Весною ми висадили по дубу 3,4 гектара. По сосні 0,9 гектар і ясеня 0,6 гектар. А все остальне ми осінню будемо досаджувати. Саме тут завершується посадка весняна і висаджується условний 2,5 мільйони саджениць. Посадка відбувається за звичною методикою. Однорічні саджанці розташовують на відстані 70 см один від одного за допомогою меча Колосова. Робиться лунка. Садимо сіянець і прижимаємо. От. І буде такий дубочок маленький. Представники рісового господарства зізнаються, головне завдання – відновлювати зелені насадження, адже це майбутнє нашої країни. Щоб ці ліси, які ми сьогодні висадили, вони достануться вже не нам, а нашим дітям, правнукам. Тому це наше головне завдання, і ми за власні кошти працюємо. Це майбутнє нашого покоління, який ми залишаємо сьогодні для наших дітей. Фахівці наголошують, важливо не лише всадити, а й правильно доглядати за рослинами. Перших 5 років це дуже важливо. Буває отак от ділянки, ми по 5-6 раз за год проходимо траву, порослі, тут маленькі дерев'я, чорнокліни вирізаємо мотокосами, проходять. Після висадки нових дубів оглядають насадження 2019 року. Менш ніж за 4 роки дерева виросли і зміцніли, а це клопітка праця. Яреська тут Микола Васильович лісником був. Він болів, він ухажував дуже, він косив їх постійно. Ну, бачимо ми результат. Уже повиростали, вже їм, в принципі, не сильно. Ну, уход нужен, вже менше уходу. У облагрорісі зазначають, що зараз роботи не проводяться у прикордонних громадах. Але план президента з масштабного озеленення країни продовжується. І вже після перемоги вся Сумська область оновить легені планети. Десь близько 20% ділянок ми плануємо висадити вже після перемоги. Тобто зараз працюємо там, де безпечно. От там, де наші ділянки обстежені, тобто є у нас впевненість, що тут нема ні мін, ні загрози для людей, які працюють. Тому що вона тяжка в умовах бойових дій. Все одно закінчуємо лісокультурну кампанію, виконуємо план президента, створюємо ліси разом. Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.